Сьогодні в інституті керамічного машинобудування працює 156 чоловік. Тут виготовляють промислове керамічне обладнання, а саме печі для випалення кераміки, цегли, фарфору. На підприємстві не лише підтримують стабільну роботу, а й збільшують кількість робочих місць та обсяги виробництва, запроваджують нові технології. Нещодавно на підприємстві запустили першу чергу цеху збору великогабаритних металоконструкцій. Сьогодні ми внедрили дуже сучасні технології. В общем-то, энергосбережение, да, это рекуперационная система, регенерационная система нагрева. С этой системой эти печи позволяют дополнительно получить экономию газа, электроэнергии, и это, в принципе, есть наша новинка. Стабильность и развиток – запорука успеху предприятия. Если трудности и возникают, то они решаются на месте. Але остаются проблемы, которые хвилюють каждого славянца. Их работники предприятия обговорили на встрече с представниками громадской инициативы «Наш регион», зокрема, благоустрій та розвиток соціальної інфраструктури. Там так котельную быстрее отремонтировать, там коллектор быстрее отремонтировать. Займемся дорогами. Потому что дорогами тоже тут что-то надо делать. Тут с дорогами совсем плохо. Також хвилює людей катастрофічний стан доріг. Перспектива розв'язання проблем є. Та для наведення ладу у місті потрібен час і системний підхід до вирішення питань. Це системний підхід к решению вопроса. Не просто вот давайте сделаем дорогу по улице Карла Маркса или давайте сделаем там, а давайте системно подойдем к этому вопросу и решим. Во-первых, это будет и дешевле, во-вторых, это будет и качественнее.